Це вже цікаво. Зараз Юра порішає. Лівчанки завелися. Так? О. А я не знаю, хто там це є. Навірно. А це якщо вийшло, не напрямую. Навіть собака прибігла. Така. Кому? Вівсянко, Руслану червону, а Бурвєсника я не знаю, кому дали. Ні, він дав дві червоних. І Бурвєснику дав, так. Да. І Богдану дав. Коротше, двом вівсянкам, походу, дав. Червоні карточки. І, а Бурвєснику я не знаю кому. Хіба другому? А, так, я бачу, що він виходить. Так, другий номер він, так? Так, у нього жовта була, це вже червона пряма. А ця пряма, так. Це йому пряму він дав. Номер два. Ні.